Раз іду йшов через ліс, песик з ним маленький біг, рукавичку дізубив, пісні лах її лишив. Я маленьке мишенятко, утекло від мами й татка. В лісі добре, нема кішки, дай погрітись мені трішки. Ой, а хто це тут живе? Може пустити мене? Пусто, нікого просити, значить я тут буду жити. Хоч узимку запізнять, не заснуть мені ніяк. Я побачу сніг класу, всім сестричкам лоскажу. Ой, хто-хто ось тут живе, то прийміть тепло мене. Шкріботушка, мишка я, а яке твоє ім'я? Запка, запка, я мала, запка, склекотузка я. Заходь, хатка не тісна. Холод лапки допікає, де зігрітися шукаю. Зимо, зимо, не сніжи, ти зайчаті поможи. Ой, а хто тут проживає, зайчик в лісі замерзає. Мишка-шкріботушка. Запка, запка, я мала, запка склекотузка я. То пустіть і мене. Та взайди, мале. Та ось маленьку я чую, мазе дасте, заночую, спалавді. Тепла хатка є, а хто-хто не живе. Шкріботушка, мишка я, запка, запка, я мала. Зайчик побігать, а ти хто така? Лисичка класа, заповосіть хоч на хвилинку. Щиро просимо, ходи, заховайся від біди. Так метелиця гуде, свої вовка в страх бере. Руковиця, подивися, хто сховався, не узвеся. Мишка-шкріботушка. Запка-склекотузка я. Зайчик побігать. Лисичка-сестричка, а ти хто такий? А я вовк не злий, снігу гору не мило, опустіть мене в тепло. Що ж, іди і сиди в кутку тихіше. Ну і мороз розперезався, то берлога аж добрався. Рукавичку, ти чия, проживе там звір'я. Мишка-шкріботушка. Запка-склекотузка я. Зайчик побігать. Лисичка-сестричка. Вовчик, брат, а ти хто? Я відміть на брід і мене прийміть. Та в нас місця нема, рукавиця мала. Ще раз вівліця гляде, мене впустим не проси. Пожалійте, бо біда, може добра є душа. Може колись при нагоді я вам стану у пригоді. Що ж робити? Добре, йди, рукавиці не пови. Ну й у лісі завірюха, сніг присипав мої вуха. Я не знаю, де подітись, може впустити мене погрітись. Ой-ой-ой-ой-ой, а хто ж тут живе, може впустити мене? Мишка-шкріботушка. Запка-склекотузка я. Зайчик побігать. Лисичка-сестричка. Вовчик-братик. Я ведмідь на брід. А я білка, рудий хвостик. Що ж, іди. Хру-хру-хру, похололо, вже і снігом посипало. Ой, подивися, рукавиця, хто не є, отзовися. Мишка-шкріботушка. Запка-склекотузка я. Зайчик-побігатьк. Лисичка-сестричка. А я вовк не злий, а ти хто? Я кабан і клан, пустіть мене. Ніби йшов я медві мав,
рукавичку не виймав. Ніж стоїть вже на повозі, можу згинути в довозі. Жужко, жужко, вилучай, рукавичку пошукай. Не мене, біда мене, баба з дому пожене. Шкода, шкода, дідуся, рукавичка ж не стара, щось ворушиться, впізнав. Гау, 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 гау. О, і казочці кінець. А хто слухав, молодець, друзям слід допомагати, від негоди захищати.